Ми вітання всім любителям спорту Сумщини. Погляд на шанси наших легкоатлетів на Берлінському чемпіонаті Європи напередодні основного етапу відбору. Поєдинки дзюдоїстів, волейболістів-пляжників, наші лучники на відкритому чемпіонаті Чернігова, чемпіонат Сумщини з плавання на відкритій воді, чергові несподіванки у матчах чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу, а також про справи в чемпіонаті області з футболу класичного. От про що, і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. 18 липня в Луцьку почався чемпіонат України з легкої атлетики, основний етап відбору кандидатів на участь в чемпіонаті Європи, який прийматиме Берлін. Саме крізь призму європейського чемпіонату подивимось на потенціал наших лідерів. Рекордсмен України у бігові на 400 метрів як на змаганнях просто неба, так і під дахом, учасник двох олімпіад Віталій Бутрин, з кращим результатом сезону серед українців 46,12 секунди, показаним на командному чемпіонаті України в Кропивницькому, на скромному 33-му місці у європейському топ-листі. Єдине, чого він може досягти у Німеччині, так це стати учасником напівфіналу, та й за цей статус йому ще доведеться поборотися. Студент СумДУ Євген Гуцул, який другий рік виступає за команду Волині, на сьогоднішній день лідер українських середньовиків у бігові на 800 метрів. На тому ж командному чемпіонаті України він встановив особисте досягнення – хвилина 46,56 секунди, яке виводить вихованця Леоніда Пилипея на 28-й рядок у європейському топ-листі. Про фінал говорити не доводиться, а от пробитися до напівфіналу з оновленим особистим рекордом Євгенові до снаги. Ще вище на 20-му місці рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко, який у квітні в Кам'янці-Подільському штовхнув ядро на 20 метрів 14 сантиметрів. На сьогодні це кращий результат серед українців, але ж його провальний виступ на командному чемпіонаті України 17:49 ставить під сумнів шанси пробитися до числа фіналістів на чемпіонаті Європи. Рекордсмен України серед юніорів і чемпіон республіки серед дорослих, шосткінець Владислав Малихін, має у сезоні 5,55 у стрибках з жердиною. Це 24-й рейтинг у європейському топ-листі, втім наш земляк, по-перше, може додати за 3 тижні до берлінського чемпіонату, ну а по-друге, жердина, знаєте, така дисципліна, у якій будь-які прогнози – річ невдячна. Тепер про наших жінок. Беззаперечний лідер українських бар'єристок кількох останніх сезонів Анна Плотіцина норматив для участі в чемпіонаті виконала ще торік – 12,89 секунди. У поточному ж сезоні у неї значно скромніші 13,25 і напрочуд скромне 44-те місце у Європі у бігові на 100 метрів з бар'єрами. Тож Луцький національний чемпіонат – шанс для неї перевірити рівень своєї готовності на сьогоднішній день. Студентка СумДУ Анна Красуцька зачепилася за норматив на Європу у потрійному стрибку на змаганнях відкритого чемпіонату Ізраїлю в Тель-Авіві 14:01. Але цього замало для того, аби спокійно спати, треба ще достойно виступити на чемпіонаті України, де конкуренток у неї вистачає. Найвищий європейський рейтинг серед усіх наших земляків у дворазової чемпіонки Всесвітньої універсіади 2017 року Інни Кашиної, яка має 6-й результат на дистанції 20 кілометрів спортивної ходьби, година 28:58, показаний на командному чемпіонаті світу. Від лідера європейського рейтингу її відділяє рівно хвилина, так що все визначить боротьба на берлінській трасі. Тож про здобутки наших земляків на основному етапі відбору у наступній програмі. Минулої неділі Петропавлівська борщагівка на Київщині прийняла учасників змагань з напівмарафону і бронзовою призеркою серед жінок з результатом 1 година 20 хвилин 45 секунд стала сумчанка Юлія Профіс. Переможниці вона програла менше 2 хвилин. 60-річний сумчанин Сергій Панченко подолав дистанцію за 1 годину 44 хвилини 40 секунд, і він 6-й серед атлетів категорії «Мастерс» у цьому віці. В Сумах відбувся розіграш Кубка України з боротьби дзюдо, участь у якому взяло понад 200 атлетів з 23 регіонів України, також гості з Грузії, Ізраїлю і Азербайджану. Студент Сумського державного університету киянин Богдан Ядов став переможцем у вазі 66 кілограмів. У вазі до центнера перші 2 місця посіли уродженці Ромен Дмитро Бережний і Ігор Шостак, які виступають за Київську і Дніпропетровську області. Сумчанка Валерія Ващенко – 3-я у ваговій категорії 48 кілограмів, а студентка Глухівського національного педуніверситету запоріжанка Марія Скора святкувала перемогу у категорії 57 кілограмів.
Двоє студентів Сумського державного університету відзначилися нагородами розіграшу Кубка Європи з дзюдо серед юніорів в угорському місті Пакш. Дмитро Цюх з бронзою у вазі 81 кілограм, програвши на півфінал угорцю Роланду Гозу і вигравши втішний фінал у іншого господаря татамі угорця Жомбора Куртана. А в активі Анастасії Антіпіної вага 63 кілограми – одна з чотирьох нагород вищого ґатунку, здобутих українськими дзюдоїстками у Пакчі. Наші лучники, вихованці заслуженого тренера України Євгена Солоненка, вдало виступили в Чернігові, де відбувся відкритий чемпіонат області. Євгенія Бадуліна і Єгор Леоненко стали срібними призерами у змаганнях міксових пар. Команда дівчат четверта, юнак Київ п'ята, у особистих змаганнях Бадуліна стала сьомою, Леоненко зупинився сходинкою нижче, а на дев'ятому місці Вікторія Смаль. Черговий двозірковий за рейтингом етап чемпіонату України з пляжного волейболу серед чоловіків відбувся минулого вікенду в Кременчуці на Полтавщині. Одна з 28 пар – сумчанин Володимир Кущ і запоріжанин Микола Бабич. З найвищим рейтингом у 354 очки, з яких 204 – це очки Куща, вони почали змагання з другого кола. У двох сетах виграли у кременчуків Володимира Тикола, Олега Богайця, а також полтавчан Максима Видащенка, Данила Крайника. Чвертьфінал Кущ-Бабич програли 1-2 черкащанам Роману Середі, Максиму Булатицькому, а у втішному поєдинку зазнали поразки 0-2 від майбутніх переможців запоріжан Євгена Журавля, Владислава Христова, посівши у підсумку п'яте місце з 60 рейтинговими очками. Наступний чотиризірковий чоловічий тур чемпіонату України запланований на 3-5 серпня в Одесі, а фінальний п'ятизірковий тур національного чемпіонату пляжників 30 серпня 2 вересня прийматиме Шостка. Від пляжного волейболу поступово переходимо до водних процедур. У суботу 14 липня на Чеховому озері відбувся 10-й ювілейний марафон Чеха – відкритий чемпіонат Сумщини з плавання на відкритій воді. Асоціація плавання Сумщини, яку очолює Анатолій Маслій, крім наших земляків, запросила для участі в ювілейних змаганнях гостей з інших регіонів України, зокрема з Харкова, Запоріжжя, Києва і Київської області, при цьому орієнтувалася не на кількість учасників, а на якісний склад претендентів на перемогу. Так, серед підкорювачів водної стихії були майстри спорту і чемпіони України у категорії «Мастерс». Дистанції 2 – 500 метрів для юнаків і дівчат і 2 кілометри для усіх інших, бажаючих незалежно від віку. Слід подякувати нашим синоптикам, які обіцяли дощ і прогнози яких за традицією не підтвердилися, а тому змагатися плавцям в умовах штилю було доволі комфортно. Півкілометра, які долали 17 учасників, першим завершив учень 8 класу 17-ї школи обласного центру 13-річний Денис Братушка – 7 хвилин 31,42 сотих. Жодних комплексів стосовно 13-го стартового номера, жодних сумнівів у тому, що саме він стане переможцем. У дівчат відзначилися Каріна Швачка і Олена Титаренко. Обидві на 8 секунд розміняли 9 хвилин. Я своїх суперників знав, не знав, що прибуло. Перших, вода хороша, на фініші плилось тяжело, але взагалі все отлично. Що ж до дорослих атлетів, то на дистанції 2 кілометри, де змагалися 18 плавців, не було рівних нашому землякові, 17-річному Артуру Турченко, який зараз навчається у Броварському вищому училищі фізичної культури і вже виконав майстерський норматив на змаганнях в басейні. Відкрита вода відрізняється певною специфікою, але ж свою майстерність йому вдалося проявити і у екстремальних умовах. Він став єдиним серед учасників обласного чемпіонату, кому вдалося розміняти 30 хвилин – 28, 58, 59. Плилось легко. Состояние нормально. Не занимался, ну, не плавал неделю где-то. Но плилось хорошо. Но вот тут будет еще соревнование в августе. І чемпіонат України осінню в Білій Церкві. Другий результат на дистанції 2 кілометри у переможця серед атлетів категорії «Мастерс» Геннадія Колака – 32 хвилини 8 і 48 сотих. Замкнув трійку призерів 13-річний харків'янин Андрій Хоменко, а кращою серед дівчат стала Дар'я Василенко. Визиває приємне відчуття те, що в цьому році марафон Чеха празднує свій 10-літній ювілей. 10 лет назад энтузиасты собрались и проплыли практически ту же дистанцию, которую преодолевают спортсмены сегодня. На сегодняшнем мероприятии у нас принимают участие спортсмены города Киева,
Київської області, міста Харкова, міста Запоріжжя і спортсмени міста Суми Сумської області. Преимущество этих соревнований в том, что мы не имеем такого большущего количества участников, как на предыдущих стартах, потому что мы уже решили бороться за качество. И у нас уже принимают участие в заплыве спортсмены уровня мастер спорта, кандидат мастера спорта, первый разряд, то есть сильнейшие спортсмены в категории мастерс и лучшие спортсмены Сумской области. В рамках этого турнира у нас одновременно проводится чемпионат области, плавание на открытой воде, по результатам которого будет отобрана сборная области для участия во всеукраинских соревнованиях. И в акватории озера Чеха планируется еще соревнование в августе месяце силами спортивных клубов и городского отделения спорта. Наближається до свого турнірного екватора літній чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу. У вищій лізі хитросплетіння турнірних інтриг внаслідок злетів одних і провалів інших. Нагадаю, у матчах четвертого туру Лекс ВСК видряпав перемогу ЕЛС Груп 5-4, власне, як і технологія, яка завдяки голу Євгена Петракова уникнула втрати очок у матчі проти Тріумфа смачної кави з рахунком 4-3. Недарма президент «Фудцентр» Ігор Черненко благав Всевишнього про допомогу у матчі проти «Динамо». 4 очки, здобуті його командою у двох попередніх зустрічах з «Тріумфом», «Смачною кавою» і «Рятувальником», виглядали не так переконливо з огляду на те, що вирішальні матчі ще попереду. А «Динамо», до того ж, один з лідерів, здобувши 2 перемоги над тим же «Тріумфом» і «Прокурорами». Сумніви до певної міри розвіялися після, якщо і не швидкого, то принаймні дуже важливого голу Агіла Велієва на 6-й хвилині. Швидка контратака і невідпорний фланговий удар універсала «Фудцентр» виводять його команду в лідери – 1-0. Цей рахунок, як це не дивно, незважаючи на численні атаки підопічних Олега Хавренка, тримався аж до 43-ї хвилини. У кількох моментах «Фудцентр» мав не те, що 100-відсоткові, а 150-відсоткові моменти для взяття воріт «Динамо», але вдруге забив лише за 7 хвилин до завершення матчу. Максим Мисловський став останнім на вістрі контратаки своєї команди, і силовики вдруге починають з центру. Роману Тетявкіну на 46-й, коли «Динамо», плекаючи надію на нічию, почало грати 5 польовими, вдалося загострити інтригу, невідпорно пробивши кіпера «Фудцентр». Але жила ця інтрига лише 2 хвилини. Максим Мисловський вирішив, що не личить кращому гравцю зимового чемпіонату АФС залишати майданчик без оформлення дубля і втілив своє бажання, поховавши тим самим усі сподівання суперників. 3-1 на користь «Фудцентр», який здобуває 2-гу перемогу у сезоні. Тур 5-й – очна зустріч двох аутсайдерів, яким ой як кортіло здобути перші у сезоні турнірні очки. «ЕЛС Груп» до цього був битий технологією 4-1 і змушений був скласти зброю в матчі проти «Лекс ВСК» 4-5. І от тобі шанс. «Тріумф», «Смачна кава» команда з вдалим початком усіх 3 попередніх матчів і розчаруванням у завершальній стадії. Хіба що рятувальник не помітив її на полі, розгромивши 8-0. Вдало почав «Тріумф» і звітний поєдинок, повівши у рахунку вже на 2-й хвилині після результативного удару Анатолія Шульженка. За 5 хвилин «Смачна кава» стає ще смачнішою, а інтрига набуває певних барв. У складі «Тріумфу» відзначився Іван Гурба, і граючий тренер «ЕЛС Груп» Ярослав Писоцький починає нервувати, відчувши нервозність своїх партнерів. Гол Сергія Бабиніна у роздягальню суперникам на 23-й хвилині матчу до певної міри вгамував пристрасті з приводу невдалого початку матчу, і на перерву команди пішли з мінімальною перевагою «Тріумфа». Схоже на те, під час відпочинку на адресу адвокатів президентом клубу були сказані потрібні слова, і починаючи з 2-ї половини матчу, команду було не впізнати. Ярослав Хоменко на 26-й встановив рівновагу, після чого своєрідним рятівним джокером у складі «ЕЛС Груп» виступив Роман Прощенко. 33-та, 44-та і 46-та хвилини матчу стали фактично хвилинами руйнування надій на успіх у цьому матчі для «Тріумфа», «Смачної кави». Команда ледь стримувала численні атаки суперників, лише інколи ступаючи на іншу половину поля. На 48-й хвилині матчу Руслан Писний опинився у необхідному місці у потрібну для команди мить і вдало скоригував політ м'яча після флангового прострілу в
вздовж воріт Тріумфа смачної кави. Для останнього це вже своєрідна точка неповернення. На останній хвилині матчу за рахунку 6-2 на користь LS Group команди обмінялися голами. За адвокатів забив Євген Сайко, а крапку у матчі поставив Антон Кончаков, хоча його гол хіба що вивів універсала Тріумфа з трьома забитими м'ячами на п'ятий рядок рейтингу бомбардирів вищої ліги. 7-3 тріумфує у цьому матчі аж ніяк не Тріумф, який після п'ятої поспіль поразки лишається аутсайдером вищого дивізіону в чемпіонаті АФС, причому одноосібним. 18 і 19 липня пара лідерів вищої ліги з однаковим турнірним активом зіграє матч п'ятого туру. Але якщо суперником рятувальника буде «Динамо» і цей матч, скоріше за все, має завершитися перемогою роменчан, залишаю соловикам право на сенсацію, то «Фудцентр» у центральному матчі туру суперничатиме з технологією, яку п'яте місце в турнірній таблиці на сьогоднішній день явно не влаштовує. Вільним від ігор у цьому турі буде «Лекс ВСК», який внаслідок певних коректив може понизитися у проміжному рейтингу. За останній тиждень «Арсенал» з групи «А» першої ліги зіграв два матчі і обох зазнав нищівних поразок. Спочатку 11 липня у пропущеному матчі другого туру над ним познущався «Хул Сіті», забивши канонірам 9 разів і пропустивши від них лише раз. А 13 липня «Арсенал», не встигнувши оговтатися після цієї розгромної поразки, був скривджений «Бонвояж» з рахунком 11-1. Останнього ця перемога підняла на перший рядок турнірної таблиці з 12 очками. Сервіс «Люкс» поступається одноосібному лідеру 2 очками, зігравши ті ж 4 матчі. 20 липня у групі «А» першого дивізіону «Момент істини» лідери скуптимуть чуби один одному, а днем раніше третя команда «Суми Обленерго» спробує скоригувати у бік позитиву свою турнірну статистику, зустрічаючись з «Бонвояж». Матчі п'ятого туру літнього чемпіонату АФС у групі «Б» першої ліги виявилися вельми результативними і голи народжувалися, мов гриби після літньої зливи. «Грифон» без шансів для «Спартака» 5-0 святкував перемогу у понеділковому матчі. У вівторок «Компсервіс» «Сумдеу» задушив «Сагасітас» 10-3, зміцнивши тим самим своє лідерство, а «Меліос» здолав відчайдушний спротив одноосібного аутсайдера «Олімпіка» 5-2. До повноцінного досягнення турнірного екватора командам групи «Б» лишилося зіграти один матч. 22 липня відбудеться пропущений поєдинок четвертого туру між другою і третьою командами турнірної таблиці. «Грифон» у разі успіху підтягнеться на відстань 2 очок до лідера, а якщо ж переможе «Меліос», то він упхнеться поміж «Компсервісом Сумдеу» і «Грифоном». Як би там не було, а інша трійця команд групи «Б» навряд чи зможе втрутитися у боротьбу за вихід до плей-офф. Відбулося жеребкування першого попереднього етапу розіграшу Кубка України з футболу серед аматорських команд сезону 2018-2019. Чинний чемпіон України серед аматорів Вікторія з Миколаївки на Білопільщині гратиме проти Тернопільської Ниви, і саме 18 липня – базовий день проведення матчів на цій стадії турніру. Регламентом передбачено проведення 3 попередніх етапів і матчі плей-офф. Фінал кубкового турніру запланований на 15 травня наступного року. А що ж там у нас в чемпіонаті Сумщини з футболу? У перенесених матчах «Кролевець» вдома в Суху 0-3 поступився Тростянцю. Вікторія з Миколаївки з мінімальним рахунком відібрала 3 турнірні очки у Глухівського Велетня, а Липоводолинський «Альянс» у такий же спосіб засмутив молодь Руменщини «Альянс-2». Тепер про матчі 8-го туру. Верхньосировецький «LS Group» не помітив на своєму полі Толиголовця 10-0. Вікторія у гостях була не вельми чемною по відношенню до Сніжківського «Гранемо» 5-0. Молодь Роменщини 2 «Альянс» знову з мінімальним рахунком поступився цього разу на виїзді 6-ці. Велетень вдома двічі забив Тростянцю, а Кролевець у гостях 4 рази пропустив від «Альянса». У Вікторії «Альянса» і «LS Group» по 19 очок, але перші дві команди здобули їх у 7 матчах, тоді як верхньосировеці провели 8 поєдинків. Професійна футбольна ліга України позбавила охтирського нафтовика «Укрнафту» статусу професійного клубу. Станом на 11 липня охтирчани не провели заявку гравців і тренерів команди на сезон 2018-2019, не підтвердивши тим самим своєї участі в першості України і у другій лізі. А тому на підставі відповідних пунктів статуту ПФЛ остання виключила клуб зі свого складу.
Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець другої декади липня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!